Ну що ж, друзі, досить цікаві події відбуваються навколо екс-голови Верховного суду України Князєва, якого зловили, були на величезному хабарі в тисячі доларів. Так от, вже пройшло дуже багато часу, він весь час сидів з електронним браслетом, його ніяк не могли посадити, постійно йдуть якісь засідання, хоча якщо б був хтось звичайний якийсь чоловічок, якого б зловили на хабарі, вже би сидів давно і вже би, напевно, відсидів два терміни. Але в даному випадку чомусь так не відбулося. Так от, тепер повідомили, що з нього зняли цей електронний браслет у зв'язку з погіршеним станом здоров'я. Чомусь усі чиновники, дуже високі чиновники, яких зловили на корупції, після того, як посидять певний термін в СІЗО або вдома з електронними браслетами, їм дуже раптово робиться зле, вони дуже сильно хворіють, з них знімають всі електронні браслети. І потім, як не дивно, я думаю, так само й буде і з Князєвим, десь люди розтворяються і про них більше ніхто нічого не знає. Коли спитають у якихось чиновників із служб, там СБУ чи в поліції, вони кажуть, що вони, напевно, сидять в якихось там спеціальних місцях, але про них нічого не відомо. Думаю, таке саме буде з Князєвим. Якщо думаєте так само, підтримайте це відео лайком.